Виступає народний колектив. Який народний? Усіми любимий колектив. Любимий. Сузор'є. Яке Сузор'є? Доброславські зажигалочки. Доброславські зажигалочки. Ну, слухайте, сапраўдныя зажигалочки. Зажгли, то зажгли. Ой, ведаў я, куды прыехаць пад Новы год. А як гэта так сталася, што вы трапілі на YouTube, ды набралі там ажно мільёны праглядаў, ды сталіся такімі зоркамі рэспубліканскага значэння? Ну, розкажу тобі так. Ми робимо клуби. На дискотеку приїхала з сусідньої деревні одна дівчина. Незамужня. Купила собі телефона, як ніколи люди, ну, то телефон, а ніколи вже зараз вже, кажуть, лопату купила. Такі великі, де каже, я, каже, хочу вас зняти. А я кажу, ну, знімай. Ну, каже, мені буде скучно, я роблю, каже, там, де то в селі, в магазини, люди то приходять, то не приходять. Да, каже, є такі перериви, я, каже, вас включу, да мені, каже, буде весело, бо я, каже, з людьми, ну, добре. Давай, ми ж знову, як були з гармошками да з барабанами, давай же і грати. А вона одну пісню, а потім каже, ой, як файно співаєте, давайте ще одну. А я кажу, ну давай, ну. А потім через 2 дні вона дзвонить, мені це моя колега Жанна да каже, слухай, каже, Таня, ми ж, каже, в Ютубі. Я кажу, в яким Ютубі?
Ну, я как би інтернет знала, ну, далеко не лізла туди. Є мені що треба, ну, подивилася, виключила. Я кажу, що в нас? Кажу, новий режисер появився. Да, каже, подивися. Відкриваю, Боже, думаю, Таня, чому ж ти не поправила? Чому ти така, от, бистро так, ну, будь трохи помедленніше. Ну, не можу, понімаєте, як мій дід казав, мені коли йому 80 років було, а мій брат женився старіший, а він каже, ой, братки, не встою, ой, братки, не встою, а та гармошка була, барабан і скрипка, а він одну полу сюди, другу сюди, і давай танцювати. От я, мабуть, думаю, що і тобі до голубок, ой, братки, не встою, як граємо. Може, візьмете мене у свій колектив? Ой, ну, звісно, а як? Конечно, возьмем. У нас навіть барабани є. Ну я то можу підіграти тоді. Ну, давайте, полічку нашу, ах, врижемо. Ой, А що так тяжко вздихаєте? ну, що ж, вроді би всю роботу поробили. А що, і 100 грам не вип'ємо? Ну, без стакана не розберешся. Боже, тихо, давайте хоч чаю трохи вип'ємо, он, дівчата, що ви? А що, вже знімають чи що? Ой, Ось вже знімають. а, ну то вже давайте. Таня, якийсь чай тебе смачний? О, Ти сюди О, може такі якісь на травах. травки додаєш. Не знаю, кому травки, мені мусять отравки. Вельми смачний чай. Ні, насамреч. А тобі що не пий, то все тобі мало. Я ж кажу, без І стакана не все, і все розберешся. погано Да. тобі. Ой, дівчата. Пий, кума, побач, який смачний чай. Смачний чай, смачний. Смачний, Танюша, чай. Ну. Як вам живеться ввогуле у вёсці? Добре живеться, весело живеться, чому ж погано жити у вёсці. Робота есть, хозяйство держим, дети, слава Богу, здорові, вчаться, працюють. Чому ж не жити? Угу. Тільки радуватися. Трудно тому, що не хоче робити. А як чоловік робочий, то що хоч можна. А бачите, як живемо. І телефон у нас є в кармані. Це вже... І Це Тільки мене один мене. І ми з тобою поговоримо. Да. Бо їм дай телефон, вони, ой, нема коли співати. То з тим поговорити, то з тим. А я люблю поіграти, поспівати з ними. Правда, Алла? Да. А коли ви збираєтеся, що ви співаєте? Ну, при столі. Спеваем при столе застольные песни. От, наприклад, таку пісню нашу. Ви знаєте, ну, як на сцену вийдеш, як ніколи казали, ой, гудуть би ти гудки. А на сцену вийдеш, треба щось таке веселе співати. А за столом вже кожен співає про свою судьбу, вже ж якщо вспомні, да. От така пісня. Шумлять верби в конці греблі, що я посадила. Немай мойго миленького, що я полюбила. Немай мойго миленького, що я полюбила. Жонатий! Ні. Мої дороженькі, зараз для тебе поспіваємо пісню таку, але ти мотай на вус, вельми мотай на вус. Один чоловік казав, женися за день до смерті, то наживешся. То я так само думаю. А коли ж плакати? Навошта плакать, коли можна веселитися?
Цудоўная песня. А можа вы яшчэ ведаеце нейкія жарты тутэйшыя з вашай вёскі? Ох, так хацелася пасмяяцца, павесяліцца. Мой дороженький, я хочу тобі попитати. Ти знаєш таку гульню, як в нас казали, хаванки? Хаванкі? Хаванки. Ну, Не, чакайце, гэта што хаваюць, нешто ядуць? ай, Ці што гэта не такое? те є. Та ховатися треба. А хавацца, хованкі. Хованки. Ілі що-небудь от чого-небудь, що-небудь сховати, понімаєте? Баба як барило заховає зранку, то дід до вечора шукає. А як вечором дід найде барил, то баба до ранку ховається. Продовжаємо. Мої люди, мої дороженькі. Я прапаную такую гульню. Каб лепей пазнаёміцца, мы будзем называць сваё імя, а пазней браць першую літару свайго імя і прыдумляць прыметнік, які нас будзе характарызаваць. Ну, напрыклад, я Віктор, першая літара гэта В. Вредний. Не, верны, напрыклад. Верны, Верны. Ну, може, і вредний. Это потом вже скажеш. Ну не спиши поперед батька пекло. Але ўсё, мы можем уже гуляць. Ну дайте. Так ми й гуляли. Вже гуляли. Господи, да? Я понимаю. Ой, я знаю. Ты твердая. Твердая. Таленавітая. Ну, ты не тонкая. Танцевальная. Або ж не скажу. От. Вось. Все про себя сама рассказала. Гляди только. Ну. Тож я така. Кто ж тебя похвалит, А так ты сама себя не меня похвалишь. ленивая. Боже, боже, чего ж ленивая-то? Ну, буквале. И что? Ну що? Ну, лентяйка. То самое. Легендарная. Во, легендарная. Вось. Да, уже Любопытная, любимая, любимая. Любимая. Ми ж її замуж віддаваємо. Будемо віддавати. Да, спасибо. В следующем году. Спасибо, дівчата. Любимая. Дякую, дякую, дякую. Вот, а ты, я скажу, Ну и кто я такая? аккуратистка. Аккуратистка. Ну, Оптимистка. Оптимистка, обожаемая. Ой. Еще какая? Ай, я... Оригинальная. Оригинальная. Что-то все тупые мысли идут. А вось давай про Жанну что-нибудь скажем. Ну, Но скажи ты, что про меня. жадная. Да я кто? А чему ж нет? Жизнерадостная. Нет, жадная больше подходит. Полежу на тебя, все возле тебя. Ну, я все в себе, коб никому больше. Правильно. А вообще мы самые веселые, самые такие молодые, озорные, Азартные. поворотливые. Чула, що наступний год буде год собаки. Вже я попагавкаю на свого мужика. А ну, я тобі скажу, ну, бреши, не бреши, але все одно він своє буде тявкати. Тявкає, з водки не вилазить. Ой, девчата, давай тут же поспеваем что-нибудь. Лучше что повеселее давайте. Мае родненькія даражэнькія, езджу па гэтых вёсках, я ўсіх спатыкаюся з рознымі людзьмі, але такой атмасферы, як у вас, то я нідзе не зведаў. Так прыемна, так весела, так файна у вас. Добрый день у хату. Добрый день! Бачу, гости до вас завітали, девчата. Да і у вас теж прийшли до вас. Чи ж тут таке свято, що на пісні багато? Дивочки, приїхали ж ніякий хлопець до нас, та Ой. каже, Ой, «О, не приголос які. хочемо вас записати, та каже, хвайно ви співаєте, а ми ж тут стараємося, думаю, щоб хтось і помог нам. А то вже і так, это, вроді би... А я що співати вміє з нами, будем, может, ні? Але калі гэта новыя удзельнікі калектыву, то мяне ўжо ўсё вы спішаце. Вон, Ну, як той кажуть, постой на підтанцовці. давайте я паспрабую. Давай. Калі ў мяне атрымаецца, то вы мяне пакінеце, а Добре. не, то не. Добре.
Покидаєте? Не може вставимо. Тоді давайте проголосуємо. Хто за, хто проти. Ви голосуйте, я його з собою заберу. Забирай. У мене такі є вдома. То я, може, ліпше, ні? Ну, лепше не Знаєш що, кума, треба провірити. Треба з ним провести гру. Давай, Да. давай. А яку ігру? А в зайчика, мой У дороженький. зайчика треба Да. скакати так. Да. Як у хати, то ложили вилки і кочергу. А як де сіно грибуть, носили такі, то дві палки. Ну і щоб веселі було. В огороди грешка розцвітає, за городом зайчик чепирає, щоб я такі ножки мала, то я теж чепирала, як той зайчик чепирає. Як витанчиш, то получиш калача. Сподіваюся, не в голову. Ну що? Давайте поспробуємо. Поступово. Огороди гречка розцвітає, за городом зайчик чепирає, щоб я такі ножки мала, то я теж чепирала, як той зайчик чепирає. Ну, калача не получиш, або калача заробив. Алі, по голові так само я тримаю. Кришечку старався. Старався мою голову. Ой, поэтому от так ми і живемо, і гуляємо, і співаємо. Як мій батько був музикант, де як заграє, ну вип'ють, ну я по порцірки пилі, мені його не пилі. Румочку дві вип'ють і давай співати, і співати, і співати. От чого тоді співалося і весело жилося. А тепер вже ж такого нема, але ж ми ж стараємося. Тепер порозумліли. Не по одну, не по дві, а по таких може о дві. Куди? Тепер геть уж за 6 ділять на 3 чи на 4. Та все время ж закусывают, поэтому такі здорові постановились. Правда? Помовчим криху. Ми то хоч закусимо, а ти з усім баш не закусуєш. Кожен поглядів на собі. Ой, як той казав, щоб не потішився, то повісився. Давайте, може, поспіваємо вже, дівчата. Ну, щось веселе таке Ну, є. що весело, про мене? Ой, а я про Ганю. Давайте про Ганю то й поспіваємо. Та я Ганзя, така рихтика би я. О, ну то точно, давай поспіваємо. Що про мене? Поїхала Ганзя в ліс, без сокири, без коліс, ей, соловей, саду, тяг да тюк, канареєшка, личка, чинда, чинчеринда, клечинда, лечинда, личка, тюба, кацяра, вабрала воду, шимбура, личка, чинда, чинчеринда, клечинда, лечинда, личка, тюба, кацяра, вабрала воду, шимбура. Зачепилася за пень, простояла цілий день, ей, соловей, саду, тяг да тяг, канареєшка, личка, чинда, чинчеринда, клечинда, лечинда, личка, тюба, кацяра, вабрала воду, шимбура, личка, чинда, чинчеринда, клечинда, лечинда, личка, тюба, кацяра, вабрала воду, шимбура. Я маю одно питання. А що таке челенда? Ну, это лычка чинда чинчеринда. Это перекличивается от пташечка с другой пташечкой. Лычка чинда чинчеринда, клечинда, лечинда. Ну, от, як аби соловейки Так, співають. цвіркають, Да. між собою чиркають, Да. отак виходить. Чиркають, ну то... Це їхній говор. Птічок Соловей. між Ви собою. ведаєте птушину мову, можна сказати. Ваш колектив. Ну, да. А якщо знаєш пісню, то ж треба ж вивчити. Птушину мову. То що, ну... Заспіваємо, жонки! Поклоняйся,
втомився. Я бачу, що ти вже спотів, бідненький ти. Чи Ну, схочеш ти з нами співати взагалі? я з вами захочу, але я не ведаю, чи витримаю. Ну, О. як сказати по-нашому, то в нас це тільки була розмінка. Да ви що? То я вже хотів чекати. Очень хороший год. А на нас можемо на видані. Да. Може, у вас який кавалер є? Ну, Тож, казав, що холостий, я ми ж сам йому холостий, пісню співали, да, ну. Боже, боже. Девчата, ради бога. Але поглядите, ви мене на куче посадили, то я Да. все літо не женюся. А ми вже. ж Мы зараз хлеб положим. Акрайчик. О, бачите, і вона переживає. Мусить теж Може, помагати. краще, щоб був Василь Миколайчик. Це рятує хліб. Год уже кончается, тут уже пару дней. Год уже кончается, сейчас вот-вот Новый год, поэтому не волнуйся. Все буде як треба. У наступном году все будет добро. И шире Ты обещаешь? Ну, конечно. Молодец. Ну, дочка может замуж выйти, я на свадьбу вас их приглашу. Ой, тоді ми приїдемо. Можна Ну, програми конечно, Ляшковці? Конечно. Де будемо гуляти, де співати, веселитися. А тепер частушки! Я приїхав Доброславку, полюбив я рижаю, а я приїхав вже здоровий, а поїхав з грижею. О! Таня, правда, Жанна? Не бреши, а що проект розписали, тепер буде наша катастрофа. Мы частушки проспевали, веселили публику, а теперь мы вас попросим стилаться по рублику. Как у нас і у вас усе було добре, і усі наші добрі чекання сповнилися в наступному годі. Ну, хай Боженька благословить нас на многое-многое лето всем. Ну что, с Новым годом! С Новым годом! З Новим годом! С новым счастьем. С новым счастьем! Всем здоровья и добра, С Новым на годом! щастя. У кожную хату. Кожну У нашей хату. Беларуси. Нам всім білим світи! Главное, щоб було мир, здоров'я і добро. Ой, дайте я вас поцілую. Ой! 30 років ніхто не цілував, так дай ще раз поцілуємося. Ой! Спасибо. С Новым годом! С Новым З годом. Новим годом! Ой, зима, зима, ты морозная, наша стыхая заморозила. Наша стыхая заморозила. Таня моя,
пилося, їлося, і все життя хотілося.